Ми вітання. Продовжимо інформаційну добу у студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська. Родина з Антонівки, що у передмісті Херсона, отруїлась грибами. Наразі люди перебувають в лікарні імені Лучанського. Там працює Оксана Хлєбус. Вона поспілкувалася з завідувачем відділення анестезіології Петром Фостиком. Зараз про це коротко. Останні пацієнти потрапили до нас в суботу вранці. Вони напередодні ввечері повечеряли, і через 8 годин в них почалась клініка отруєння. Це нудота, блювота і пронос нестерпний. І вони звернулися в лікарню, це сім'я, дорослі до нас, а дитина 17 років в дитячу обласну лікарню. На жаль, наші пацієнти, на даний момент динаміка негативна, стан тяжкий, розвивається печінкова недостатність, але ми надіємося, що ми зможемо в даному конкретному випадку справитися. На сьогоднішнє число відділення поступило 12 чоловік, людей з отруєнням грибами. І, на жаль, молоду людину 21 років ми врятувати не вдалося, він, на жаль, помер. Ті отруєння грибами, які протікали з печінковою недостатністю, скоріше всього, отруєння блідною поганкою. За кілька тижнів у Херсоні на перехресті вулиць Ярослава Мудрого та Робочої планують завершити облаштування пішохідного переходу для незрячих людей. На якій стадії будівництво сьогодні бачили кореспонденти Суспільного. Голова правління Херсонської обласної організації Українського товариства сліпих Юрій Осадчук проживає у Шуменському мікрорайоні міста. Щодня він перетинає перехрестя вулиць Ярослава Мудрого та Робочої, коли йде на роботу. Це перехрестя для нас дуже важливо, тим, що тут знаходиться наше виробництво та працюють незрячі, також наша обласна міська організація. Усі незрячі люди проходять через це перехрестя, коли йдуть до нас. Вона така єдина в області, з отриманням європейських стандартів. Тут встановлена попереджувальна та направляюча плитка, які дуже важливі для нас. Завідувач сектору з питань відновлення дорожньої мережі міського відділу доріг Микола Іванов розповів, на цьому перехресті встановлено один світлофорний об'єкт з 8 пішохідних секцій та автомобільних. Все це буде сприяти безпеці дорожнього руху і відповідає чинним технічним стандартам відносно цих груп населення. Що стосується суми цього проєкту, ця сума становить 2,3 мільйони гривень. Сюди внесені витрати на відновлення частини асфальтового покриття, на нанесення розмітки, в тому числі і пластикової. Розмітку, я повторюю, дуже великий обсяг, це буде ще десь 150 метрів далі. От. Сюди входить знос дерев, розширення на одну смугу. Виконує роботи підрядна організація «Камелія-1». Заступник директора підрядної компанії Борис Волчонок розповів нам, коли буде завершено об'єкт. Об'єкт ще не завершений. Об'єкт ще не завершений. Його ще не введено в експлуатацію. Буде встановлено 8 світлофорів на цьому перехресті, 8 транспортних і 8 пішохідних. Йде облаштування ще однієї дорожньої полоси. Замість двох полос, як там було на перехресті по вулиці Робочій, буде тепер 3 полоси для руху. Окремо полоса зроблена для повороту ліворуч, на вулицю Ярослава Мудрого. Ще виготовляються паркани, їх буде встановлено, коли вони будуть готові. Решта робіт буде виконана протягом 2 тижнів. Аліна Макляк, Владислав Копрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Підприємство Українського товариства незрячих людей розташоване на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 18А, раніше Михайловича. Наші кореспонденти поспілкувалися з людьми, для яких облаштовують світлофорний об'єкт на розі вулиць Ярослава Мудрого та Робочої. Світлана Кандала щодня приходить на роботу в УТОС. Зараз вона виготовляє іграшку для дітей з порушенням зору, з якими вона займається у гуртку. Напроти церкви йде дуже широка дорога. Тут напроти церкви дуже широка дорога, і переходити її важко без звукового світлофора. Там нам необхідно було встановити світлофор та пішохідний перехід, щоб ми добрались до роботи без перешкод.
Директор підприємства Українського товариства незрячих людей Олександр Бондаренко розповів, тут працює 56 людей. З них 50 людей з інвалідністю, позору. Херсон взагалі дуже тяжкий для пересування людей з інвалідністю позору, осіб з інвалідністю позору, будемо по конвенції ООН. Тому що я сам не херсонець, я переїхав сюди з іншого міста, я переїхав сюди з Полтави. Полтава в цьому краще прилаштована для людей з інвалідністю. Підприємство виготовляло тільки туалетний папір. Звертались ми до місцевої влади, до обласної влади, щоб вони звернули на нас увагу. Комунальні підприємства, установи, організації області, щоб все-таки проводили закупівлю цього товару, якщо в них є потреба у нашого підприємства. І серветку паперову. Зараз ми з одним із місцевих підприємців почали збирання білівої прищепки. І сьогодні, буквально вчора-сьогодні, закінчили опрацювання угоди, будемо збирати світильники. Аліна Макляк, Владислав Копрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. До зустрічі о 19:00.